Ідемо сюди. Я тобі хочу дещо розказати. Давай, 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 давай. Швидше. Іди, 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 іди. Васони, бегонія, алоя, графін води. Ковролін, стелажі і полиці з книгами. Коли ти вже тут, так давай шукай, іди. Кобзар, всі томи Франка і Костенко вибрані. Найкраще місце для хорошого сексу. Бібліотека, бібліотека, секція української класики, індійський ефос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу. Бібліотека, бібліотека, секція Укрсучліту. Рейтера Шапіран Друховича в пекло. Ну як тобі? Подобається? Юний Ді Капріо, постер журналу Кул. Хтива студентка із тваку читає Бероуза. Я твій спокусник змій, я твій Вальзевул. І так, це все я нас штовхаю на експерименти із позами. Найкраще місце для хорошого сексу. Бібліотека, бібліотека, секція української класики, індійський ефос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу. Бібліотека, бібліотека, секція Укрсучліту. Рейтера Шанія Андруховича пекла. Лаштуємо оргію, підтягнем поетів, замутим двіж Антонича, може Єсеніна, може Бодлера, не знаю. Я вилізу першим на стіл, прочитаю свій новий вірш. А ти набери своїх подруг, а їду сюди. Я чекаю. Чекає Сосюра, Верлен, Маяковський, Омар Хаян, Хюго і Забушко, Желязний і Вінграновський. Спасибі за все моїй школі і моїм золотим вчителям. Без книг це життя б виглядало занадто просто. Найкраще місце для хорошого сексу. Бібліотека, бібліотека, секція української класики, індійський ефос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу. Бібліотека, бібліотека, секція Укрсучліту. Райдереша і Андруховича пекло. Найкраще місце бібліотека.